Добрий вечір. В ефірі Таврійські новини. В студії Оксана Страмнова. Сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко про головні теми випуску. У середмісті Херсона на проспекті Ушакова розпочали ремонт підземного пішохідного переходу, чиїм коштом з'ясовували кореспонденти Суспільного. Мультфільм «Велика котяча втеча» подивились учні 11-ї школи Херсона. Відбувся показ в рамках проєкту «Відкрий всі кольори життя через світ кіно». А зараз про це та інше більш детальніше. На проспекті Ушакова в середмісті Херсона триває ремонт підземного пішохідного переходу. Сьогодні кореспонденти Суспільного з'ясовували, хто є замовником цієї реставрації. У підземному пішохідному переході на Ушакова робочі продовжують рівняти сходи. Замовником ремонту, як телефоном розповіла нам начальниця Херсонського управління комунальної власності Аліса Вербицька, є орендатори-підприємці, які мають в підземці кіоски. На даний час цей перехід перебуває в оренді у приватних підприємців. До нас звернулися мешканці міста, інформаційний запит був стосовно неохайного і практично аварійного стану сходів, які ведуть до підземного переходу. І орендарі за власні кошти ремонтують ці сходи. Ні в жодної копійки з міського бюджету виділено це не було. В договорі оренди сказано, що поточний капітальний ремонт проводять орендарі за власні кошти. На цих умовах їм передавалось в оренду цей переход. Нагадаємо, ремонт підземного пішохідного переходу в центрі Херсона розпочався 5 днів тому. Зараз рівняють сходи. Обіцяють встановити пандус та облаштувати прилеглу територію. Дату завершення робіт не називають, а якість їх виконання перевірять, сказала Аліса Вербицька, начальниця Херсонського управління комунальної власності. Сьогодні Херсон приєднався до всеукраїнської програми «Тонка синя лінія». Це соціальний рух, який означає довіру поліцейським та їх підтримку. Більше в сюжеті Світлани Піцан. 10-та година, Херсон, ми біля аграрного університету. Сьогодні тут херсонці приєднались до всеукраїнського соціального руху «Тонка синя лінія». «Тонка синя лінія» почалась з Америки, з американської поліції, і один із керівників поліції сказав, «Тонка синя лінія» – це межа між правопорядком та беззаконням. Тому це і є символом того, що ми стоїмо от якраз між правопорядком та беззаконням, і люди, які долучаються до цього соціального руху, вони показують своє відношення та ставлення. Вони підтримують патрульну поліцію, вони дотримуються закону, вони вимагають поваги до себе та поважають тих людей поліцейських, які здійснюють цю нелегку справу. У Херсоні першими, хто підтримав програму «Тонка синя лінія», стали засновники однієї з піцерій. Відсьогодні тут патрульні матимуть знижки на чай, каву, піцу. Свого часу колись мені довелося працювати дільничним інспектором, і той контингент людей, з яким вони співпрацюють, а це, будемо казати, не кращі, ну, з якими вони працюють в процесі своєї роботи, це не кращі люди нашого суспільства. І, відповідно, кожна людина десь там, ну, і настрій погіршується, і тут, щоб у них це не виливалося якісь там, ну, не конфлікти, ну, щоб людина мала можливість після спілкування там на роботі з якимись негативними елементами прийти, випити чашечку кави, заспокоїтися, трішки там поліпшити собі настрій і далі продовжувати своє патрулювання. І вже коли до них звернуться, ну, люди, щоб вони, ну, реагували нормально. Оце така була наша ідея. Як розказав начальник управління патрульної поліції, багато херсонців підтримали цей соціальний рух. Так, окрім знижок у піцерії, патрульні матимуть безплатні квитки на фільми у кіноконцертній залі «Ювілейний» у драмтеатрі. Це розуміння та підтримка. Підтримка не обов'язково, як, наприклад, хлопці підтримують якимись знижками для патрульних, а це взагалі відношення та філософія людей. Вони розуміють, що ми частина громади і ми повинні один одного підтримувати. Принципи тонкої лінії – я поважаю країну, я дотримуюсь закону, підтримую патрульну поліцію. Світлана Піцан, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон.
Мультфільм «Велика котяча втеча» подивились учні 11-ї школи Херсона. Для дітей пільгових категорій перегляд безплатний. Відбувається він в рамках проєкту «Відкрився кольори життя через світ кіно». З кінотеатру повернулась наша знімальна група. Ми зі школою прийшли подивитися мультфільм «Велика котяча втеча». Я сьогодні прийшов зі своїми друзями на мультик «Велика котяча побега» з Нікітою і Ільєю. Я дуже люблю дивитися мультики. Я в мультиках дізнаюся дуже багато новостей. Ми сьогодні прийшли до кінотеатру з друзями, і ми дуже любимо дивитися мультфільми. Сьогодні в цьому залі присутні діти з Херсонського загальноосвітнього навчально-виховного комплексу номер 11. Серед них діти із вадами зору, діти-інваліди, діти із багатодітних сімей, діти учасників АТО. Організатори проєкту підготували для дітей спеціальний репертуар. Це мультики «Микита Кожум'яка» та «Велика котяча втеча» і фільм для всієї родини «Патрік». Кіноконцертний зал ювілейний. Бажаю вам гарного настрою. Я був таким маленьким. Ми всі колись були дітьми. Першого жовтня стартував проєкт. Триватиме він 2 місяці. Цей проєкт проводить громадська організація «Фестиваль кінокімерія» за підтримкою Українського культурного фонду. Будуть демонструватися безкоштовно фільми з виїздом і також на місці для дітей незахищеної верств населення. Дітей-інвалідів і інших категорій. Ксенія Сіліна, Ігор Петченко, Суспільне, Херсон. Херсонка Елла Вельчинська колекціонує ляльок, виготовлених в 50-х-90-х роках минулого століття. Жінка відшукує їх на горищах та купує на інтернет-аукціонах, а потім вивчає їх історію. Моя колега Ольга Ляшенко поспілкувалася з колекціонеркою. Збирати я почала кукол. Збирати я почала ляльок ось цієї. У неї дуже цікава історія. Це перша лялька, з чого все почалося. Чоловік її приніс, він робив ремонт у квартирі у людей. Вона була там нікому не потрібна. У Елли Вельчинської більше 150 ляльок радянських часів. Колекціонувати їх Херсонка почала 3 роки тому. Чоловік все це сприйняв. Він спочатку: «Для чого це тобі потрібно? Що ти у дитинство впадаєш? А мені хотілося, щоб у мене такі красуні стояли». У колекції Елли ігрові експонати. Ціна, говорить жінка, залежить від стану та дати виготовлення. Дорогих ляльок не купую. Найчастіше 1-2 гривні. Це ляльки, які потребують заміни деталей. А іноді трапляються експонати у гарному стані. Загалом колекція поповнюється завдяки друзям та знайомим. Якщо брати за всіх старих кукол. Якщо брати зовсім старих ляльок, їх практично не знайдеш. Треба лише купувати. Ціни там йдуть на тисячі. Якщо зовсім старі, воєнні, наприклад, таки ще можна знайти. Чи дорого мені збирати? Частіше мені віддають. Ось піду у дитячий садок, віддадуть мені. Зламалася лялька, мені треба. Ось так я їх і збираю. Там ручку, там ніжку, там щось на ринку знайшла. Десь на аукціоні за 1 чи 2 купила ручку, яка мені потрібна. З кожним разом якась лялька і збирається. Найстаріші ляльці приблизно 68 років, наймолодша – 2000-го. От покажу куколок 50-х років. Ось покажу ляльок 50-х років. Я їх купувала в інтернеті минулої зими. Ось таку пару. Була дуже задоволена. Найулюбленіша лялька – ту, яку Елла зібрала, купуючи на аукціонах деталі з таких же ляльок. Люблю ще ось цю.
Люблю цю ляльку. Вона до мене потрапила зовсім зламана. Вона з крихкого пластику, саме тулуб і ніжки. Мені так сподобалось її обличчя, така зачіска, як у Алли Пугачової. І довго я шукала їй ноги. І я їх знайшла, і ось тепер вона така красуня. Від такої ляльки ноги, можна сказати, вона оригінал. Чому саме ці ляльки? Не знаю. Мені здається, вони якісь чарівні. Якщо подивитися на сучасних ляльок, вони не настільки гарні. Вони стоять у мене на каміні. Я вранці прокидаюся, і мені хочеться навіть побалакати з ними, як подружки. Ольга Ляшенка, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Коли підвищать тариф на проїзд у міських маршрутках і на яких умовах? Відповіді на ці та інші питання сьогодні у темі дня о 19:25. Не пропустіть. А поки що це всі новини. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 20:40. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 1, плюс 6. Вночі та вранці на поверхні ґрунту і місцями в повітрі очікуються заморозки до 0,5 градусів. Вдень плюс 13, плюс 18. По Херсону вночі плюс 2, плюс 4. Вдень плюс 16, плюс 18.